Колумбії будемо йти, і я не знаю, що буде. Дякую, що ти погодився на це. Та ти що, я з задоволенням також не знаю, що буде. І треба мати на увазі, що я досить соромлива людина, хоч і не схожа на це, але будемо експериментувати. Несе галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється, галю ж моя галю, дай води напиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, галю, та й не шанувала, а ти ж мене, галю, та й не шанувала, стелися барвінку, буду поливати. Вернися, Іванко, буду шанувати. Вернися, Іванко, буду шанувати. Саблочок зозуля кувала, а ти ж мене, галю, та й не шанувала, а ти ж мене, галю, та й не шанувала, стелися барвінку, буду поливати. Вернися, Іванко, буду шанувати. Вернися, Іванко, буду шанувати. Несе галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Друзі, привіт, я у Колумбії разом з Янко. Друзі, а це школа, в якій вчився Янко. Скільки ти тут вчився? 6 років. А це скільки тобі років було? Це в дорослому? Зараз я тобі скажу, напевно, з 12 років до 18. А ти вчився в Національному університеті Колумбії? Так, набагато красивіше, ніж моя школа. Набагато. Це одно з моїх улюбленіших місць взагалі в Колумбії. І все в житті. І в житті. Ну, тому що це, він дуже великий. Альма-матер, як у нас говорить. Альма-матер, звичайно. Це дуже такий великий університет розміром цілого району. Так що... А скільки тобі років? Зараз?
27. Зараз. 27. Три роки тому, так. 27, і ти закінчив нещодавно університет, так? Я нещодавно закінчив магістр. А, тобі був бакалавр, потім була пауза, і потім ти почав магістра робити, так? Так, так, так. Причому пауза, ну там, просто рік. Просто мені дали стипендію в університеті, і треба було скористатися цим. Тому я зробив ці, ну як, бакалавр чи ні? Так, 18 до 23 ти робив бакалавр, ага. Потім один рік паузи, ага. І потім магістр. І потім магістр, дві роки. Так, яких наук магістр? Дивися, як диригент, симфонічний диригент. Вау! Так. А бакалавр? Флейтіст. Флейтіст, ага. І диригент. Ось симфонічний, так. Вау! Так. Дуже освічена людина музична. Друзі, ось це місцевий ринок. І зараз ми подивимось, які є різні види бананів у Колумбії. Це солодкий? Їх все одно завжди готують. Тобто або жарять, або... Тобто на цей не можна просто так їсти? Мабуть, це й можна, але ніхто не робить. Бо в Україні просто їдять банани. Ні, банани, які просто їдять, вони заходять. А, воно є, а оце. Звичайно, прості банани. А, окей. Оце прості банани, такі, як у нас в Україні. Ну, хоча це не виглядає як простий, але цікаво. Ну так, це прості. А ці банани треба готувати. Ага, ось ці. Ага. Окей. Котись зелені, вони сальоні. А це солодкі? Солені, а це солодкі. От те, що ми купили у нас тут, це солодкий чи солений? Це ось такий. Оце і всередині там сир. Ага, солодкий, ага, банан так, сиром. Нова радість стала. Репертуар, який, може, люди не дуже знають, тим більше, якщо це український. І оскільки зараз, ну, різдвяні свята, мені здається, що українська колядка, ну, дуже підходить. А ти в церкву в дитинстві ходив? Так, ходив. Ходив. Тут, в Колумбії? В Колумбії завжди. Я, до речі, в православних церквах дуже мало, ну, там, в Києві, коли була можливість там увійти в православну церкву, там церкви настільки гарні, настільки красиві. Але тут також гарна церква. Ну, католицькі церкви, вони також гарні. Тим більше, що ця церква знає, напевно, важливіших в Богді. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, вподобайку. А ми пішли їсти і чекати на нові відео.